голова тяне так. Ну, вас теж вітаю. Ну, нам тоді до той... Та ну, давайте дивитися, як він прийде. Да. Може, він сюди потягне, побачить, що людей не бачить. Ні-ні, там він определенно в одному місці стоїть. І чому? Ви бачите, що 4 тих самих тягне. А тоді... 4? Ні, скільки було? Нам сюди.